коли вони вже здохнуть. Всі. Всі. Бачите, фанера? Так оце ж я вікна закривала, щоб вікна не повилітали. Ага, якраз. Повилітала і фанера, і вікна, все. Он, дивіться, забор. Забор у хату залетів. Оцей забор, воно лежить у хату залетів. Це уму непостижимо. Сьогодні вночі російськими окупантами знову був нанесений підступний ворожий ракетний удар, масований ракетний удар по нашому місту. На превеликий жаль, одна із ракет влучила на територію приватного житлового сектору, в той час, коли люди просто відпочивали в своїх ліжках. Не описуємо. Все летіло, все було страшно. Ну, спочатку це не відчувалось. Через пару минут просто потом понимаешь. Сначала просто охренели, ну вы вообще представляете такое? Під час вибуху бабуся і мама були, вони завжди ховаються у підвал, а сьогодні вони були правило двох стін. Там жахіття можна подивитись, там немає живого місця. Ну, а на бабусі з мамою їх Бог зберіг. У нас уже в хаті з'явилися кури. Так як розбомбили навіть два курятника, винесло двері, вікна. Що залишилось, це телевізор. Він на стіні, от він залишився неушкоджений. Начальник району, там за начальника району. Терористична атака. Маємо наразі 25 будинків, як ви бачите, пошкоджено, 4 повністю знищено, 11 людей в лікарні, 3 дітей, 2 лікуються стаціонарно, 1 амбулаторно. До нас надійшло 3 цивільних постраждалих, 2 у важкому стані, але стабільному, і 1 пацієнт відмовився від госпіталізації. Він був оглянутий лікарями, надана перша медична допомога та відправлений на амбулаторне лікування. Всі пацієнти стабільні, як я вже казав, у них важкий стан, але стабільний. Будемо надіятися, що вони вже скоро будуть виписані. Все буде добре, все буде Україна. Оце на цьому місці лежав мій внук із мамою. От дивіться, що б могло з ними бути. От подивіться, оце на цьому місці вони спали. Як можна не плакати і як можна оце жити далі? От. За що ця дитина страдає? Скажіть, будь ласка, за що? Вона не жила на світі, вона не бачила нічого. За що вона тут страдає? Звук він чує сильний, все. Він під столом сидить і сидить отут так труситься. От такий його стрес. Так порізи, там його трошки перебинтували, так порізи, але він дуже плакав, він просто в його іспу сильніший. Як, ну, психологи там з ним і боялися, що не буде в його струсу головного мозка, дуже боялись, бо він вже дуже в нас там пережили, ми теж по дворі сиділи місяць почти, що ждали, що... А воно нічого не втихло, ми сюди приїхали, думали, що тут якось, ну, прожили рік, наче, вроді, слава Богу, і зрідка були вистріли, ну, нічого, пережити можна було, ну, а тепер все, що бачите. Thank you.